незалежність, слово тихе, а громом гримить із сивих століть і пробиває тюремні мури, не дає заснути одні сущому. Не одне покоління кращих синів та дочок беззавітно клали своє життя до них рідної неньки України заради її спокою, її мирного існування, її свободи та незалежності. Вже скільки закривавлених століть тебе в країну імені лишали, тож встаньмо в цю гарячу мить, звучить їм вільної держави. Поставити десь на згадку, що мить серце, болить душа, та слава героїв невмируща, Майдан забути неможливо, ви у нашому серці назавжди. Слово надається вчителю історії Дніпровського ліцею Іванові Ганні Юр'ївні. Шановне панство, ми сьогодні зібралися, щоб цю подію увіковічити, знову ж таки, річниця Майдану з 18 по 20 лютого. Були протести на Майдані Незалежності, вулиці Інститутській і вулиці Банковій, тобто центральних площах міста Києва. Це третя революція, яку переживає в новітній історії наш народ. Перша революція відбулася в 1990 році, в жовтні місяці, революція на граніті. Друга – це помаранчева революція, листопад 2004 року. Ну і третя революція – це революція гідності, яка в часових рамках охоплює події від листопада 2013 року до лютого 2014 року, найкривавіші події. Почалася вона, як відомо, з того, що українці в умовах гібридної інформаційної війни, яка відбувалася з моменту проголошення незалежності України до 2014 року, відстоювали свою свободу, честь, демократію, європейський вибір, ну і саме демократії європейського світу. У цей час українці на Майдані саме показали, що заклик, який був ще за часів козацтва, а саме кошового отамана Івана Богуна, що рабів до раю не пускають. Тобто так, як українці не роби, ніколи вони ними не були і не стануть. Саме з цими закликами на Майдані сотня молодих людей різних менталітетів, різних конфесій, різних національностей сплотилася для того, щоб забезпечити майбутнім поколінням, саме нам з вами, достойне європейське майбутнє.
З 2013 року розпочався маніфест, марш проти самого режиму Януковича, який носив тоталітарний характер, який придушував всі права і свободи людини і громадянина, які прописані в Конституції України. Окрім того, Майдан показав, що єдність українського народу полягає в їхніх ідеалах, в їхніх цінностях, в їхнім вигляді згуртованості перед спільним ворогом. Ну і в умовах гібридної війни, яка й досі ведеться державою-агресором Російською Федерацією, Майдан став символом незламності, Майдан став символом жертовності, Майдан став символом українського спадку, який проноситься і через нас. Ну і хочеться сказати, що саме Майдан показав, що українці – це люди, які мають свою власну національну ідентичність, які хочуть жити по європейським міркам, а саме це свободна країна, яка звільнена від фальсифікації, звільнена від корупції, ну і звільнена від влади олігархату, який панував у нас до 2014 року. Ну і основним гаслом Майдану, який потім став гаслом антитерористичної операції, це «Слава Україні! Героям слава!» У мене все. Не люди по Майдану, боги ходять, ці хлопці тілом і духом визначні. Слова в них щирі і красномовні, вони в країни славні і сини. Спасибі вам усім, звитяжні браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ, країну від чорної, ятучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим і загиблим, бо не ховали ви від куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані, і хто руки свої досі не зложив. Спасибі тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив. Спасибі серцем і душею, я щиро це і палко говорю, як крикнуть «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу. На початку революційних подій, коли нікому в голову не могло прийти, чим усе обернеться. Слова «Слава Україні! Героям слава!» видавалися простим вітанням. Тепер це віддання шани найкращим, котрі в найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради кращого життя, а також свідчення справжнього подвигу. Невимовний біль розриває груди, а сльози застилають обличчя кожного свідомого громадянина. Шануймо їх хвилиною мовчання! Герої сотні, що в землі лежать! Такі далекі їхні сподівання! І незламний дух, що змусив тут стоять! Бездонна прірва горя і скорботи панує в Україні на цей час. І всі мої думки, і сльози, і турботи за тих, хто життя віддав за нас. Ви віддали життя за рідну батьківщину. Ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і не стерти пам'ять. Боролися серцем з миром на вустах. Вже не поверне Україна мати тих патріотів, що в землі лежать. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священого вогню. Частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде дано мною тим, хто навічно пішов від нас, хто заради торжества справедливості жертвував собою.
Вони повинні жити в нашій пам'яті. Шануємо ж, браття, рідний край наш, Україну. Тут наша спадщина, степи, кургани сиві, нестримних коней табуни летять списиві. Лунає поступом століть, стрілою несеться, доволі прагнення в серцях у нас озветься. О, зупинись, хоча б на мить, мій любий друже, вдивись, славутича блакить, стрімку та дужу, чиї ми діти, де наш дім і колискова, і щира пісня солов'я, то наша мова. Даруй нам, Боже, мирні дні і світлі зорі, слова прості, діла святі, думки прозорі. Нехай минають злі часи і не вертають, і діти наші у житті війни не знають. Плекай свій край і не шукай чужого раю. Я краще місця, ніж свій дім, ой, вір, не знаю. Тече ріка через віки, не витікає, крізь небо ластівка летить, як вишиває. Не можна долю обирати й батьківщину. Шануймо ж, браття, рідний край наш, Україну. Минатимуть роки, змінюватимуться покоління, та народ України ніколи не забуде тих трагічних лихоліть, які сталися на благословенній землі квітучого українського краю. Господи, я стану на коліна, постом я душу знову окроплю. Молю тебе, молю за Україну, помилуй край, який я так люблю. Молімося щодня за Україну. Любіть Україну, бережіть Україну, бережіть себе. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо за увагу!